Національна гвардія – потужна сила, яка має сучасну зброю, техніку. Бійці впевнено почувають себе в будь-якій ситуації. Число професійних військових правоохоронців в лавах Національної гвардії зросло в два рази. Нині в лавах проходить службу понад 20 тисяч контрактників. До військових частин Національної гвардії надійшли сотні одиниць автомобільної та бронетехніки, і тільки минулого року поставлено техніки на суму майже мільярд гривень. Закріплений тепер уже в Конституції України, і я дякую парламенту за підтримку моєї пропозиції. Курс України на вступ до Європейського Союзу і НАТО, прийняття закону про національну безпеку України визначають нові горизонти завдань для всього сектору безпеки і оборони держави. І без сумніву, це стосується Нацгвардії, як його важливої і невід'ємної частини. І я хотів би подякувати вам, національні гвардійці, за мужність і відвагу при виконанні службового обов'язку. Я переконаний, що ваша професійна майстерність, патріотизм завжди будуть спрямовані на захист безпеки держави і її громадян. І нехай міцніє і процвітає Україна, нехай вона стане країною вільних, щасливих і заможніх людей. Слава Національній гвардії України! І слава Україні! Глибоко переконаний у тому, що суспільство поважає тих, хто здатен в важку хвилину приймати рішення захищати свою державу, захищати ближнього, захищати цінності, за які ми сьогодні з вами боремось. За 5 років ви пройшли дуже непростий шлях. На превеликий жаль, кожен із вас може сьогодні згадати тих, кого не стало поряд, хто віддав своє життя за нашу прекрасну державу. В їхнє ім'я прийдешніх поколінь, ім'я наших сучасників, ми маємо зробити Україну сильною і успішною країною. Я глибоко вірю у те, що ви із доблестю будете виконувати свій обов'язок. Я вірю у те, що ми відновимо нашу територіальну цілісність,
І я знаю, що ви завжди будете отримувати належну шану і повагу від українського суспільства. 45-му полку Національної гвардії України присвоєне ім'я Олександра Красицького. Бойовий прапор 45-го полку імені Олександра Красицького Національної гвардії України отримує командир військової частини полковник Логуш. Національній гвардії України 5 років. У Дніпрі дату відзначили урочистим маршем. Близько 200 гвардійців крокували набережною міста з бойовими прапорами та військовим оркестром. З нагоди 5-ї річниці нацгвардійці на фестивальному причалі для містян влаштували виставку військової техніки. Ось це броньована машина «Козак-1». Вона служить в ООС та сьогодні у ролі експоната для фото. Дітлахи облюбували автомобіль Нацгвардії. Їм навіть дозволили побешкетувати. Ще один подарунок малим – можливість примірити на себе військову броню. Важко тобі? Важко? Ну, так. А зараз, а що іменно? Каска більше давить чи наплічники давить? Тому що можна наплічники, так? Юні дніпряни, в свою чергу, гвардійцям віддячили творчістю, подарували патріотичні малюнки. І ці малюнки насправді будуть уходити на фронт для того, щоб бійці підтримати бійців на фронті. За словами полковника Вадима Макаренкова, серед українців авторитет Національної гвардії підвищується з кожним роком. Національна гвардія збужніла, вона оновила за 5 років своє озброєння, військову техніку. Військовослужбовці набули дуже великих досягнень. Щойно завершився захоплюючий флешмоб нацгвардійців на Михайлівській площі. У ньому взяло участь 70 бійців батальйону почесної варти та 25 бійців з військового оркестру. Оркестр був зведений, там брали участь дві військові частини. Оркестр грав українські марші та відомі іноземні твори, а гвардійці із почесного батальйону виконували стройові елементи, надскладні елементи. Також будували різні фігури, зокрема надпис «Національна гвардія України», а також формували свій шеврон. Бійці розповідають, що готувалися до такого виступу півтора місяці, і цей виступ приурочили до 5-ї річниці створення Національної гвардії України. Всі бійці були в дуже хорошому настрої, говорять, що для них то є велика честь от перехожим громадянам, киянам демонструвати, що вони вміють. І я попрошу пряму мову гвардійців, що вони нам розповіли. Ми покажемо наш професіоналізм, нашу стройову підготовку, стройовий вишкіл, те, що ми займаємося за призначенням. Саме наш батальйон, батальйон почесної варти. Ми підготували такий показовий виступ, флешмоб, можна по-різному називати. Вправні перешикування, володіння з карабіном, надскладні елементи, там, перекиди, там, десь, можливо, навіть небезпечні. Спочатку було дуже важко, тому що і ходити, і грати – це для координації дуже складно. Але потім, коли вже все відточено, знаєте, кожен рух, кожна людина знає, який рух далі, воно вже так доставляє задоволення певне. У військовій частині 3053 – день відкритих дверей. Сюди прийшли учні кількох профтехучилищ міста і старшокласники школи номер 29. Сьогодні їм розповідатимуть, хто такі нацгвардійці і чим займаються. Заходи подібного спрямування
мають на меті знайомство суспільства зі структурою та діяльністю Національної гвардії України, а також популяризацію військової служби за контрактом. Серед гостей військової частини більшість хлопців, їх зацікавила зброя. Нацгвардійці показують юнакам, які види озброєння використовують під час виконання службово-бойових завдань, охорони громадського порядку, конвоювання підсудних і в зоні ООС. Це два види пістолетів Макарова, три види автоматів Калашникова, а також кулемети та зброя для боротьби з броньованою технікою. Щоб оволодіти кожним видом озброєння, потрібно чимало часу. Якщо взяти звичайного стрільця, його основна задача – це знати автомат Калашникова, пістолет Макарова. Це буквально займає місяць часу, якщо людина хоче. Повне екіпірування нацгвардійця у зоні бойових дій демонструє солдат Ростислав Дубіневич. Це 11 елементів загальною вагою в понад 30 кілограмів. Лише один бронежилет важить 18. На мені є шолом, тактичні окуляри, на мені є бронежилет 5-го класу, плечі, які захищають, наплечники, автомат АКС-74, магазини, рація, яка діє до 5 кілометрів, наколінник. Тактичні рукавички. Про тактичну медицину і за якими програмами нацгвардійців вчать надавати допомогу пораненим, розповідає студентам інструктор Михайло Касімович. Потрібно надавати собі допомогу, можливо, побратимові, про це треба пам'ятати. У нас є тренувальні жгути, кровоспинні по типу Combat Application Tourniquet, є у нас бандажі, є кровоспинні засоби. Це необхідне для підготовки військовослужбовців. Нести службу нацгвардійцям допомагають службові собаки. Нині у військовій частині їх 14. Що вміють робити, демонструє пес Ідол. Він розшукова собака. У нас зустрічні варти є, судові варти на їздим і патрулювання, охорона громадського порядку в місті Хмельницьку. Щоб була цілий час контроль над ним, треба кожен день хоча б годину виділяти на заняття. У день відкритих дверей військову частину відвідали кілька груп студентів та старшокласників. Окрім екскурсії, їм розповіли і про переваги, які надає контрактна служба у Нацгвардії. Це, зокрема, стабільна зарплата та соцпакет, безкоштовне медобслуговування, можливість здобути вищу освіту. День відкритих дверей у військовій частині організовують кілька разів на рік. Цей приурочили 5-й річниці створення Національної гвардії України. Прихилюся на тебе уклінно, побажаю щастя й добра. Тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира. Переміниться світ і будова, і сягне у космічний блакить. Прийдна мова моя, кольорова, на далекі світи полетить. І не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у вітам. Тобі пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких устах. Ти не мреш, Україно, не жити у наших серцях.
Національна гвардія України була відновлена ще у 2014 році як відгук на події, що відбувалися на сході нашої країни. Вчити українських бійців правильно модернізовувати систему внутрішніх військ виявили бажання представники інших держав. За ці 5 років формування увібрали у себе усі навички зарубіжних військових, а також отримали нову техніку та амуніцію за рахунок держави. Навіть зараз у Нацгвардії постійно проводять спільні навчання з представниками іноземних країн – Сполучених Штатів Америки, Канади та Франції. Активно приймають участь. На перших етапах 2014 року активно залучали своїх інструкторів, які відповідно навчали вже сформовані наших інструкторів. Ну, зараз наші інструктори знаходяться на такому рівні, що вже йде не навчання, а відповідно обмін досвідом. Звісно, що наші інструктора застосовують їх на практиці, тому мають певний досвід. Нацгвардія України сьогодні – абсолютно нове формування, яке допомагає забезпечувати спокій у містах, а також протидіяти Росії на Сході. Бійці несуть службу з охорони громадського порядку, конвоюють підсудних, а також беруть участь у бойових діях на Сході. І все це з допомогою нової амуніції та техніки. Матеріально-технічне забезпечення Національної гвардії України за ці 5 років зазнало суттєвих змін. Наразі уся техніка та транспорт, що використовуються військовими, були придбані чи оновлені саме за цей час. На забезпеченню Нацгвардії зараз знаходяться новітні броньовані автомобілі – «Спартани», «Мази» чи, наприклад, автомобіль «Варта». Він був розроблений українськими спеціалістами в 2015 році на базі ВАЗу. Має посилену раму відмін та може витримати вибух до 6 кілограмів тротилу. Зміни привертають увагу і молоді. Призовники щороку все активніше приходять на строкову службу. Наприклад, Іван служить вже 6-й місяць. До цього він навчався на журналіста. Але хлопець зізнається, недарма вирішив віддати борг батьківщині. Адже служба дає багато корисних навичок. Це і знання законодавства, і основи медичної, домедичної допомоги, ну і, звичайно, більш такі специфічні військові навички, тобто поводження зі зброєю, якийсь там рукопашний бій навіть, що, я гадаю, багатьом буде цікаво, молодим людям. А ось Владислав вирішив піти на контрактну службу ще у 2016 році. Солдат каже, ще з дитинства хотів бути військовим. Найскладніше за цей час на службі було звикнути до розпорядку дня. Але зараз військова справа дала не тільки належну самодисципліну, але й багато перспектив. Дуже багато перспектив. Це кар'єрний рост, це дуже гарне грошове забезпечення, це забезпечення житлом, навіть тимчасовим або на дальшому періоді так служби можна отримати своє житло. Військова справа, а вже ж дуже стресова річ. Тому сьогодні керівництво Національної гвардії стежить не тільки за виконанням особовим складом обов'язків, але й за їх відпочинком. У військових частинах обладнані нові спортивні зали, кожен військовослужбовець має 2 вихідних на тиждень. А кілька разів на місяць бійці водять до театрів або кіно. Всі бажаючі, які хочуть там відвідати театр і тому подібне, ми всіх при можливості, відповідно, спочатку узгоджуємо цей момент з відповідними закладами і потім запрошуємо військовослужбовців, бажаючих, які хочуть, скажімо так, розгрузитись духовно, морально і відпочити. Відпочивати також треба вміти, щоб вистроїти цей баланс для подальшого проходження служби. Але Національна гвардія, як і будь-яке формування, не стоїть на місці. Попереду у командування плани і далі оновлювати техніку та запроваджувати нові методики тренувань. Нацгвардійці відсвяткували 5-річчя формування відкритими дверима. До себе запросили учнів різних одеських шкіл, службовці поспілкувалися зі школярами і продемонстрували свої вміння та навички. Показали амуніцію, зброю та бойову техніку. Особливо гвардійці пишаються машиною «Варта». Вона вміщує в себе 10 осіб і може швидко маневрувати на бойових позиціях. Даний автомобіль є українською розробкою. Український броньований автомобіль з посиленою рамою відмін. Розроблений він в 2015 році. Стоїть на озброєнні в Національній поліції, Збройних сил України, прикордонних військах, а також Національній гвардії України. Дальність стрільби залежить від того, на якій глибині ви знаходитесь, залежить від плотності води. Пістолет використовується на глибині 17, якщо ви знаходитесь на глибині 5 метрів, то на 17 метрів. Автомат, якщо ви знаходитесь на глибині 20 метрів, то на 20 метрів прицільна стрільба ведеться. Якщо знаходитесь на глибині 40 метрів, то на відстань до 10 метрів.
Саме так оркестр військової частини номер 1141 долучився до святкування 5-ї річниці Нацгвардії. Вулицею Лесі Українки до театрального майдану військовослужбовці пройшлися урочистим маршем. Заступник командира частини майор Андрій Сало поклав квіти до пам'ятного фотостенду героїв Небесної Сотні. Також гвардійці вшанували загиблих хвилиною мовчання. Після цього військові оркестранти дивували перехожих патріотичними музичними творами. З 14-го року українські патріотичні твори, козацькі твори, твори повстанських такого характеру стали якось більше ближче до душі. Часом практикуємо, наш начальник практикує, шукаємо нотну літературу. І це оце такі повстанські пісні, патріотичні пісні, українські пісні. І, зокрема, є обов'язкова нотна література, яка нам передається з Києва, яку ми в обов'язковому плані вивчаємо. Диригент військового оркестру майор Віктор Лучинець каже, що для них виступати перед лучанами та демонструвати свої вміння є великою честю. Також розповідає, грати на музичних інструментах в Русі – нелегка справа. По-перше, в ходьбі, по-друге, на відкритому повітрі, в приміщенні. І коли музикант сидить, як інші симфонічні чи духові оркестри, це зовсім інакше. Ну, і кажу, в приміщенні набагато легше грати. Тому така солідна важка праця. Привітати із святом військовослужбовців прийшли представники обласної та міської влади, численних відомств і організацій, а також ветерани. Десятки нацгвардійців отримали почесні грамоти та подяки. Готували день таких відкритих дверей, для того, щоб ви ознайомились, що є такий навчальний заклад, який знаходиться поруч з вами. Ми займаємося тим, що ми навчаємо майбутніх офіцерів для лав Національної гвардії України.